Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні підготував для вас два варіанти приготування гречки, тому не буду зволікати. Перед тим, як варити крупу, її треба добре промити, так як разом з гречкою до упаковки потрапляє багато пилу, залишки сухих трав та навіть можуть траплятися камінці. Варити буду у співвідношенні склянка гречки на дві склянки води. Тим часом буду готувати засмажку. Маю ось такий шматок свинини. Його нарізаю на невеликі шматки. Можна використати куряче філе або будь-яке інше м'ясо. Щоб засмажки було більше, додаю також кілька печериць. Їх нарізаю так само, як і м'ясо. Ну і звичайно, яка засмажка без цибулі. Для більшого аромату можна додати також часнику. Спершу обсмажуємо м'ясо. Коли почне з'являтися скоринка, вкидаємо цибулю та печериці. Не забуваємо і про гречку. Коли закипить, можна вкинути лавровий листок. До речі, перемішувати гречку не потрібно. Коли м'ясо та овочі підсмажаться, відгортаємо трішки у сторону і вкидаємо неповну столову ложку борошна. Трішки перемішуємо, підсмажуємо і додаємо секретний інгредієнт – близько 100 мл звичайної води. Підсолюємо, додаємо улюблених спецій і залишаємо так тушкуватися ще кілька хвилин. Коли гречка звариться, викладаємо у миску і зверху поливаємо нашою засмажкою. Другий рецепт підходить для приготування як у мультиварці, так і у звичайній сковорідці. У цьому рецепті для засмажки використаю лише печериці. Їх чистимо та поновлюємо зріз на ніжці. Нарізаємо так, як вам зручніше. Головне, не дуже дрібно. Потрібна також цибуля. І, звичайно, гречку знову ж таки треба промити. Готувати розпочинаємо з цибулі. Коли вона трохи розм'якне, вкидаємо гриби. Не варто чекати, щоб цибуля підсмажилася, так як печериці готуватимуться довше і цибуля може підгоріти. Коли почне з'являтися рум'яна, додаємо столову ложку томатної пасти. І перемішуємо. Сильно підсмажувати гриби також не потрібно, оскільки вони готуватимуться ще разом з гречкою. Також рекомендую надрібничити кілька зубків часнику. Тепер додаємо гречку. Як і в першому випадку, води додаємо 1 до 2. Солимо, кладемо лавровий листок і залишаємо варитися до готовності у режимі смаження, а це близько 20 хвилин. Обидва рецепти можна готувати як з м'ясом, так і в період посту лише з овочами. Смакуйте на здоров'я!